Запхав набої у банку та заховав на березі озера. Як повідомляє головне управління поліції Волині, правоохоронці 13 лютого вилучили у 27-річного жителя Ковальського району металеву банку, у якій знаходилося 16 набоїв. Крім того, цього ж дня прикордонники на Ягодині виявили у 52-річного жителя Кривого Рогу кастет. На місце прибула слідчо-оперативна група поліції. Холодну зброю вилучили.